Всім привіт! Мене звати Олена, і я з України. Я вже дуже багато років користуюся продукцією Ця Тяоні, і я дуже задоволена якістю. Отже, я всім раджу купувати саме Ця Тяоні. Привіт, мене звати Валіна, я родом із Росії, я із Санкт-Петербурга, живу в Китаї майже 2 роки. Мені дуже подобається використовувати удочки компанії Ця Тяоні. Спасибо. Hola amigos, ¿qué tal? Mi nombre es Oscar Rivera, soy de Colombia, Sudamérica y vengo aquí para presentarles este nuevo producto de la compañía Xiaomi, la cual espero que la puedan utilizar. Recomendable 100%. Chao. 大家好，我叫罗马，来自乌克兰。我来中国已经6年了，因为我是钓鱼发烧友，我经常会到外面去钓鱼，然后这几年。 我开始使用钓钓泥，对它们的质量、对它们的细节、强度都非常满意，都推荐你们使用。钓钓泥为垂钓发烧友而生。